Водієві виписали штраф 340 гривень за порушення правил стоянки. Я на 3 хвилини ставив буквально. Це я перший раз так. Я вибачаюсь. Правильно, що підтримують порядок, каже Василь. Але мало місць для паркування. То, що штрафуються, з однієї сторони правильно, але то, що немає парковочних місць, це зовсім друга проблема. Ну от я в реалі приїхав сюди, машина виїхала, я заїхав. Перед цим я зробив 2 круги. Машину немає де поставити. Ну, цю проблему теж треба якось рішати. За словами інспектора з паркування Хмельницького управління транспорту і зв'язку Вадима Лижника, водіям виписують протоколи з 2 статтями порушень правил дорожнього руху. Міцубіс стоїть ближче 10 метрів до пішохідного переходу. Звичайно, ми йому виписали штраф 680 гривень. БМВ стояло в зоні дії дорожнього знаку 334, стоянка-зупинка заборонені. Відповідно, йому виписали штраф в розмірі 340 гривень. У своїй роботі використовують нагрудну камеру, планшет, принтер та лазерний вимірювач відстань, каже Вадим Лижник. Зараз почали виписувати постанови за паркування в недозволених місцях, говорить інспектор з паркування Хмельницького управління транспорту і зв'язку Іван Остапишин. До цього лише попереджували. З початком бойових дій на нашій території в місто Хмельницький з'їхалася дуже велика кількість внутрішньопереселених осіб з тих областей, в яких проходять наразі бойові дії. І обстановка в нас помінялася в гіршу сторону. Ми розносили і роздавали так звані попередження про те, що не треба порушувати правила дорожнього руху в частині зупинки, стоянки і паркування транспортних засобів. Проте на ці попередження взагалі ніякої толком реакції не було. І з 31 березня ми почали свою роботу. За словами Івана Остопишина, з 31 березня склали 190 адміністративних протоколів. Реакція різна. Якщо, скажімо, люди, які приїхали з інших регіонів, реагують адекватно, то деякі наші водії починають негативно випльоскувати свою енергію про те, що от воєнний стан, а ви займаєтеся не тим, чим потрібно. Проте ми намагаємося навести лад на вулицях нашого міста. З напливу внутрішніх переселенців транспорту у Хмельницькому стало більше. Автівки здебільшого блокують центральні вулиці, розповідає виконувач обов'язків начальника транспорту і зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепорів. Збільшилося дійсно з моменту початку роботи, з відновлення роботи інспекторів, дійсно збільшилося порушення. Це пов'язано саме з тим, що дуже багато в нас людей, які постраждали в інших містах і змушені були переїхати до нашого міста. Знову почалося блокування саме магістральних вулиць, саме це вулиць, по якій курсує громадський транспорт, і це здійснює велику перешкоду. З 1680 протоколів, складених з початку року, вже сплачено 1414, каже Сергій Шепорів. До бюджету міста було перераховано 498 тисяч гривень. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.